У Києві на Подолі відкрили новий мурал під назвою «Час змін 3. Перемога». Автор стінопису – відомий український художник-мураліст Володимир Манжас. Це частина великого мистецького проєкту, адже у планах створення подібних муралів у 22 європейських країнах. Детальніше далі у сюжеті. Відкриття муралу під назвою «Час змін. Перемога» почався з виконання гімну України. І це перегукується з головною ідеєю стінопису – боротьбою за незалежність. Козак відбиває голову ведмедю-загарбнику. У ворога з лап вилітає серп та молот. Ці деталі, які додав автор Володимир Манжос, зрозумілі кожному. Якщо говорити словами символів, то також ви побачите вулик. І медвідь тягнеться за тим, щоб взяти мед і його з'їсти, але отримує відбій від козака. Організував усе благодійний фонд «Сучасна Україна». У планах організації розширити свій проект аж на 22 міста Європи. У кожному створять оригінальний мурал, який буде поєднувати українську культуру з народними мотивами тієї країни, де він буде створений. Крім цього, Європою буде подорожувати творча виставка з художніх робіт відомих українських митців. 7 видатних художників – Шевченка, Примаченко, Нарбут, Архіпенко і інші. Тобто ми показуємо, що під час війни знищуються не тільки люди, але і культура, освіта. Метою мистецького туру Європою є збір коштів на відновлення постраждалих від рашистської агресії регіонів. Вже є декілька проєктів допомоги Ірпеню та Гостомелю. На них потрібно 20 мільйонів євро. Один із проєктів – це відновлення музею Примаченко, який розгромили в Київській області. Він так само має на платформі бути присутній. І так само ми з проєктом збираємося на нього залучити кошти саме на відновлення цього проєкту. Наступними містами, де найближчим часом з'являться українські мурали, стануть Брюссель та Прага. Єгор Ромохло, Володимир Коваленко, Факт, СІТВ. Єдині новини.